Прилаштуй тварину у добру родину. Днями волонтери-зоозахисники Хмельницького зібралися, щоб обговорити актуальні питання своєї діяльності. Сподіваємося, що й наші телеглядачі не залишаться байдужими тем, які стосуються братів наших менших. Саме головне питання – це потрібно визнати котів частиною екосистеми міста. Тобто, так само в нас буде питання до комунальників, щоб не закривали, не забивали двері підвалів, щоб коти могли, от зараз де зимовий період, зараз холоди, щоб коти могли там вільно сидіти. Є волонтери, які годують котів, вони будуть це робити, але коти мають десь ховатися на даний момент. Тобто, це в нас самим першим буде питання стояти, щоб влада визнала котів частиною екосистеми міста. Коли буде прийнято цей закон, можна вже буде просувати програму стерилізації, тобто це має бути не в одноосібному порядку. Можливо, ви знаєте, от юристів, правозахисників, які займаються правами сугубо тварин. Підкажіть нам, допоможіть, щоб ми вийшли на тих людей, які можуть це зробити. Ми будемо так само добиватися, щоб була міська влада виділила нам якісь площі для соціальної реклами. Можливо, хтось нам може допомогти в плані соціальної реклами. Сьогодні на сайті петиції в нас вже зібрано 389 голосів, щоб петиція на почала розглядатися, потрібно 500 голосів. Я думаю, що ми їх наберемо, але ось так само люди по своїй ініціативі збирають підписи, і на даний момент я дивлюся вже от в паперовому вигляді зібрано біля 300 підписів. Я думаю, що наша петиція набере 500 необхідних голосів, ці ми так само додамо. І будемо вирішувати, я думаю, що будемо вирішувати це питання. Ми на сьогодні запрошували представників міськвиконкому і міськкомунгоспу. Ми запрошували їх сьогодні для конкретної розмови. Так зрозуміло, що це питання на даний момент їх ще не зацікавило. Буде окреме підприємство «Надія», окремий штат, який займається тваринними, не зв'язані з цими мусорщиками, скажімо так, і з тими, хто був причасний до вбивств тварин, бо їх так і не змінили, тих людей, які там по 35 років відстрілювали, вони так і працюють до сих пір. І відловлюють тварин, і потім цих тварин знаходять в селах. Це комунальне підприємство, воно зависло в воздуху. І йдуть такі розмови, що цих самих працівників, ту саму бригаду відлова, які зараз є при спецкомандранці, які 30 років цим займалися, гицелів, їх хочуть перевести всіх на це нове КП «Надія». От я, наприклад, вважаю, що там мають бути набрані по конкурсу нові люди туди. Можливо, з рядів волонтерів, можливо, якісь нові люди прийдуть, але люди, які будуть не пов'язані з тими попередніми вбивствами і з цими жорстокістю, яка була замічена за ними. Собак пристерилізували, і потім вони так приходять, клітки такі високі, тобто. І вони так тих собак футболять, собака, ну, тобто, вона після наркозу, вона кліпати не може, не то, що повернутися. Вони їх так зафутболили, мені аж недобре стало, вірите? Може зняти це на відео, як вони з тими тваринами відносяться, тому що це неможливо. І поширити, чи що, бо тому що це просто нереально. На очах свідків, на очах волонтерки нашої, записала номера, викликала поліцію. Це було десь біля 12 години ночі, це було взимку, як зараз пам'ятаю, здається, чи в грудні, чи в січні. Це зробили, нікого не наказали, скажімо так. Це була робоча машина, яка, в принципі, не повинна була ввечері виїжджати взагалі. А в них сафарі було, вони розлікались так по безпритульним тваринам, вони собі стріляли з пневматичного оружия. Ця тварина досі жива, ці відео можна знайти в інтернеті, Інтер приїжджав, знімав, брав коментарі. Розумієте, у нас є, скажімо, побачили раз людину за жорстокістю працівника, два побачили за жорстокістю працівника, три побачили, але ніхто їх не міняє. І в мене вже така стопка є скарг, звернень стосовно роботи спецкомунтранса, стосовно роботи Центру поводження з тваринами. Пам'ятайте, турбота про тварин – це турбота про безпеку життя людей.